Мене звати Ростік, і це мій новий відос. Вчора їздив на пацанячі забави, дивитися, як ганять машинки на автоспаринг. Це захід, який організовували Дмитро Сторожук і громадська організація «Автомобільний клуб «Стрітер Тернопіль». Пацани, хто любить машини, хто любить ганяти на машинах, хто просто живе тим всім, то силочку лишаю на їхній паблік під цим відео. Вступайте, там дивіться всякі відоси з різних заходів і тому подібне. Ай бать, нормальний двіж, да? І що я хочу вам сказати на рахунок цього заходу? Це дуже було супер-пупер круто, реально, я кайфанув. І знаєте, що я вам скажу? Я був такий щасливий піздець просто. Бо під час цього заходу у мене появилося дежавю. А коли появляється дежавю, це означає, що ви йдете правильно по життю. І робите те, що маєте робити. І що у вашому житті дуже багато дежавю, це дуже охуєнно. І якщо його нема, то хуйово. Реально хуйово. Бо в мене такий спосіб життя, що в мене день – це ніч, а ніч – це день. Я засинаю так 3-4 ранку. І мені дуже важко встати зранку. Коротше, коли їхали, я встав, коротше, 8 ранку, я такий, коротше, просинаюся, бля, я так хотів спати, що піздець. Думав, що, типу, морозитись, типу, казати, типу, алло, типу, я вже не їду. Але щось мене заставило встати. Коротше, лежу в халаті, чекаю, типу, дзвінок від друга, бо він казав, що, типу, що мені подзвонить, коли треба виходити. Я такий, чекаю, дзвони. Каже, Росі, щоб вже, блядь, за 10 хвилин був, типу, в острові, типу, сусіднє село. Я такий, блядь. Вдягаюся швидко і, коротше, водночас п'ю чайочок. Там вже зуби почистив, коротше, беру самокат і, типу, газую. Жену. Такий дивлюся, під'їхав вже в острів. Дивлюся, він стоїть такий, блядь, улибається, там покурює. Дивлюся, маршрутка така, проїжджає, їбать, я встиг, йобана в рот. Якщо б на самокат, не знаю, що тобі було, блядь. І дежавю, це був знак, що я мав там бути. Алло! Алло! Привіт, бо на цьому це пізно. Для мене. Це на вихідні тоді? Давай. Файна баба. І в мене випала така можливість зняти те, що давно... Курва, брати, блядь, тут сходяться, курва, всі заїбали, блядь. Я відео знімаю, блядь. Блядь. Сука, вітер дує, блядь, так сьогодні холодно, ябана в рот. Чо вони, блядь, всі ходять тут? Кабра, блядь! І в мене випала така можливість зняти те, що давно хотів зняти. Це дійство машин і музики. Але вони знають, чи підписувати його як влог. А все-таки думаю, що підпишу як влог, бо це був один день із моєї житті, тільки змонтований і знятий в такому форматі, де грає роль музика і машини. Так що не буду вам багато говорити. Приємного вам перегляду. Пшш!